Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. У торгово-розважальному центрі «Подоляни» в Тернополі триває фінал обласного патріотично-мистецького фестивалю «Вставай, сонце». Розпочався він об 11-й годині. О 16-й годині захід відвідав президент України Петро Порошенко. Він запізнився на годину. Петро Порошенко вручив переможцям районних етапів фестивалю нагороди і взяв участь у встановленні рекорду України. Наймасовіше виконання пісні «Вставай, сонце». Її заспівали 1550 осіб, повідомила представник національного проекту «Книга рекордів України» Тетяна Демченко. Фестиваль «Вставай, сонце» – це конкурс талантів для осіб віком від 7 до 55 років. Його ініціатор – лідер гурту «Нічлава», композитор і радник голови облдержадміністрації з питань культури Андрій Підлужний. Мандрівний фестиваль провели у всіх районних центрах Тернопільщини. Стартував він 6 жовтня у Підволочиську. Також президент України Петро Порошенко відвідав архікатедральний собор непорочного зачаття Української греко-католицької церкви у Тернополі, де передав священнослужителям храму сертифікат на безоплатне користування колишнім приміщенням обласного державного архіву, який був розміщений у катедрі. Архів був створений у жовтні 1939 року в приміщенні колишнього Домініканського монастиря біля архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці на вулиці Гетьмана Сагайдачного, 14 у центрі Тернополя. Розпочав свою роботу 1 листопада того ж року, повідомив директор Тернопільського обласного державного архіву Федір Полянський. 21 березня 2019 року архів перенесли у приміщення на вулиці Карпенка, 2. Сьогодні Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви розпочала процедуру прийняття у користування приміщення монастиря, де діяв архів. Зараз на місці події перебуває наша знімальна група. Більше про це ми розповімо вам у випуску новин о 19-й годині. Також слідкуйте за оновленнями на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Сьогодні біля барельєфу В'ячеславу Чорноволу у Тернополі відправили панахиду і поклали квіти з нагоди 20-ї річниці з дня його смерті. Участь у заході взяли представники місцевої влади і тернополяни, загалом близько 40 людей. Покласти квіти до барельєфу прийшов тернополянин, депутат Верховної Ради першого скликання, який був особисто знайомий із В'ячеславом Чорноволом, Володимир Колінець. У сквері імені В'ячеслава Чорновола у Тернополі Володимир Колінець розповідає, як познайомився з українським політиком. Каже, це було в 1990 році у Львові. І помічено, коли відбулися вибори до Верховної Ради, з Тернополя Івано-Франківська до Львова, до Чорновола виїхала, приїхала наша делегація. Ми зустрілися і виробляли тактику на першій сесії роботи Верховної Ради. Він був по професії журналіст і вмів дуже гарно виступати. Люди тоді сходилися по домівках до телевізорів і слухали, як він виступає. З тих часів у Володимира збереглося лише одне фото, зроблене в 1991 році у Верховній Раді під час проголошення акту незалежності України. Чорновіл от стоїть з краю, біля нього Микола Поровський, це депутат Верховної Ради, тодішній активіст з руху, з Рівного. Я тут, ну і ще академік Павло Кислий, він теж був в Раді Народного Руху. Є фільм про це знятий. Як ми заходимо, носимо полотне, це полотне чи синьо-жовте. Але цікаво, як ми його вносили. Кравчук, який тоді вів сесію Верховної Ради, як голова Верховної Ради, сказав, що полотне ще з синьо-жовте в зал не можна вносити. А Чорновіл вийшов на трибуну і сказав, так це, Леонід Макарович, це полотнище, що наші хлопці, українці в Москві стояли з ним на барикадах, виступаючи проти ГКЧП з російськими патріотами разом. А Карчук каже, ну якщо за це, то носіть. Востаннє вони бачилися за 2 тижні до загибелі В'ячеслава Чорновола. Ми зустрілися в приймальні глави адміністрації
президента Білоблоцького перед кабінетом. Оце була наша остання зустріч. Ми кілька хвилин собі поговорили, добре, задали минуле. От. Він, правда, тоді вже був трохи пригнічений, тому що він не сподівався такої зради від найближчих його соратників. Він був дуже довірливий, і тому багато до нього людей прилипало, які не були нещирі, які з корисних інтересів до нього підходили. Чотири роки тому спільне фото з політиком Володимир Кулінець передав до музею імені В'ячеслава Чорновола, який створили у 2003 році в Тернопільському Галицькому коледжі. Тут дуже цікаві його фотографії. Є фотографії посвячення його гетьманству. Є різні. Якби він бачив сьогодення, він би дуже-дуже переживав. Переживав би, тому що ви бачите Україну багатою, щоб тут панувала демократія. Український народ був господарем на своїй землі. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини. В'ячеслав Чорновіл був українським політиком, публіцистом, літературним критиком, діячем руху «Опор проти зросійщення та національної дискримінації українського народу». Більше про В'ячеслава Чорновола у сюжеті наших київських колег. 1999-го на його похорон прийшли десятки тисяч людей. Утім, попрощатися особисто могли не всі. Черга до труни, яка стояла у київському будинку вчителя, розтягнулася до Хрещатика, до Володимирського собору, домовину несли на руках. Жалобна процесія розтяглася на 1,5 кілометра. Так останню шану віддавали В'ячеславу Чорноволу. Він народився 1937-го на Черкащині, вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на філологічний факультет. 1955-го потім перевівся на факультет журналістики, університет закінчив з відзнакою, потім працював на львівській студії телебачення. Згодом переїхав назад до Києва разом з Василем Стусом та іншими представниками української інтелігенції. Він започаткував рух шістдесятників, що протистояли тоталітарному режиму, виступали за відродження української мови та культури і державного суверенітету. Три місяці примусових робіт за відмову свідчити у суді над братами Гореннями. Потім 3 роки ув'язнення в таборах суворого режиму за книгу про арештованих 1965-го шістдесятників. Після звільнення Чорновіл починає видавати журнал «Український вісник», де знову ж говорить про національний опір. У 72-му його знову затримують і засуджують до 6 років таборів та 3 заслання. Потім акції протесту та голодування, боротьба за статус політв'язня, а 1980-го – новий арешт за сфабрикованою справою, 120 днів голодування, за 3 роки звільнення без права в'їзду в Україну. Сумарно пробув у неволі 17 років. Він повернувся у Львів 1985-го. За кілька років по нове випуск українського вісника став співорганізатором створення Української гельсінської спілки. Вона стала першою опозиційною до радянської влади структурою. Однак сам Чорновіл був там лише співголовою. Керівником став Лев Колух'яненко. У 1989-му Чорновіл стає членом Народного руху України та його Великої Ради, у 90-му – народним депутатом Верховної Ради. У липні його Демократична Народна Рада, опозиційна до комуністів у парламенті, домагається декларації про державний суверенітет, а 91-го і акту незалежності України. У 91-му він посів 2-е місце на виборах президента України. Перемогу тоді здобув Леонід Кравчук, а за Чорновола свої голоси віддали 23% виборців. Такі офіційні дані. З квітня 92-го він працює в українському парламенті, очолює фракцію Народного руху України, член української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. 25 березня 1999-го Чорновіл загинув в катастрофі на Бориспільській трасі. Автомобіль, в якому він був, врізався у КАМАЗ з причепом. Нардеп та водій загинули на місці. Прес-секретар Чорновола потрапив до лікарні. Аварію визнали нещасним випадком. Один з 3 пасажирів КАМАЗу згодом помер від серцевого нападу. Водія амністували без покарання. Соратники Чорновола та його син Тарас називають це політичним вбивством перед президентськими виборами. Справу відкривали заново та закривали кілька разів. У 2014-му Генеральна прокуратура було розслідування. Олена Близнякова, новини.
Станом на 16:30 у Державному архіві Тернопільської області прийняли понад 20 особистих заяв громадян та 42 електронних, повідомила провідний архівіст Марія Дацьків. З 21 березня архів знаходиться у новому приміщенні за адресою Карпенка, 2. Відвідувачка архіву Марія Калинка каже, звертається, щоб знайти інформацію про родичів. Я звертаюся по довідку про народження свого батька, який народився 1924 року народження. І про бабусю. Хочемо знати свій родинний, як сказати, зв'язок. Ми шукаємо прадіда, прабабцю. 47-річна Віра Дохват приїхала з села Золотники Теребовлянського району. Хочу визнати свій родовід на Польщу. Хочу запрошення зробити. Ну і потрібно довідки збирати. Мені сподобалося тут не то, що зле трошки добиратися, бо ми ще не привикли. Ми привикли на біля кадедри, втім. Нічого б там добралися, там вже другим говорили людям, що тут знаходиться. Марія Дацьків повідомила, у середньому за день прийому громадян опрацьовує близько 40 заяв. Перенаправляє в інші архіви близько 60. Найчастіше до нас звертаються громадяни в таких два розділи. Перший – це документи про їхніх предків, шлюб, народження, смерть. Такі довідки в основному потрібні людям для, перше – це підтвердження родинних зв'язків у зв'язку з отриманням спадщини, а друге – підтвердження польської національності родичів, які були поляками, в зв'язку з тим, що їм потрібно дані для карти поляка. А також є багато людей, які просто цікавляться своїми родинними зв'язками, своїми коренями. За словами директора Тернопільського обласного державного архіву Федора Полянського, на даний момент у архіві не розпочав роботу тільки читальний зал. Він почне функціонувати у червні цього року. Фонди заповнені на 800 одиниць зберігання, плюс 40 тисяч одиниць бюджетного фонду. Крім того, планується ще добрати близько 60-70 так приблизно одиниць з різних основ організацій. І ми розуміємо, що це є доволі приблизні суми, тому що в процесі нашої роботи побачимо, наскільки це буде. Але по тих об'ємах, що вже сьогодні є, от, ми говоримо про те, що більшості сховищ буде заповнені. За словами провідного архівіста Марії Дацьків, через перевезення архівних матеріалів прийом громадян проводиться тільки по понеділках з 9 до 16:45. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. Будівництво нового приміщення обласного архіву розпочали в 1991 році. Згодом роботи припинили через відсутність фінансування. У 2015 році їх відновили. Будинок 9-поверховий, з 3 по 9 поверх будуть розміщуватися архівні сховища, розраховані на 1,5 мільйона умовних одиниць схову, каже директор архіву Федір Полянський. На відкриття нового приміщення витратили майже 11 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку та майже 10 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Це вся інформація на цю годину. Слідкуйте за нашими оновленнями на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Переглянути повні випуски новин ви можете на нашому сайті UA Тернопіль. Наступний випуск новин дивіться о 20:50. Залишайтеся з нами.